Коли ця людина увійшла з тріумфом до Києва, її порівнювали з Моїсеєм, що вивів Божий народ з неволі. За 200 років потому народився вірш «Ще не вмерла Україна», перша версія якого містила рядки докори Богданові Хмельницькому стосовно обрання союзника в боротьбі за незалежність. Пройшло ще четверть віка, і гетьман вновь став тріумфатором на площаді у главного алтаря страны, за которую сражался, теперь в памятнике. С вами программа «Артефакт», и мы, Денис Васильев и Владислав Дятлов, с академиком Петром Толочко будем говорить о трудном выборе Богдана Хмельницкого. Доброго дня, Петро Петровичу. Вітаю, Денисе. Цього року була річниця утворення Речі Посполитої, річниця Люблінської унії. Це була видатна подія в усій геополітиці Східної Європи. До цієї держави входили також Україна і Білорусь, окрім Польщі і Литви. Але на відміну від країн-засновниць, Білорусь та Україна не мали рівних з ними прав. Більше того, одна з головних подій становлення України як політичної нації – це визвольна війна українців проти Речі Посполитої під проводом Богдана Хмельницького. Якщо спросити сьогодні звичайного чоловіка, українця, хто такий Богдан Хмельницький, чаще всього ми услышимо, що це гетьман 17 века, який возглавив боротьбу проти Польщі і заключив союз з Росією. Що сьогодні необхідно ще знати нам о Богдані Хмельницькому? Найперше, я хотів би сказати, шановні колеги мої молоді, що Люблінська унія – це не наше свято. Ми не об'єднувалися з Литвою і Польщею. Нас об'єднали з Литвою і Польщею. Ніхто нас не питав, на відміну від пізнішої Переяславської ради, яка абсолютно була юридично легітимною, ця практично не мала ніякої легітимності з нашого боку, з боку південних русичів і білорусичів, пізніших українців і білорусів. Тому я думаю, що і для Богдана Хмельницького це не була така подія, до якої він би ставився з пієтетом. Бо дуже нелегке життя було України в складі цієї Речі Посполитої. Були великі труднощі економічні, були мовні, були віросповідальні. І просто Україна стояла перед проблемою, перед тим, що може вона зникнути з лиця політичної, етнографічної карти, як така одиниця. І тому, на щастя, з'явився Богдан. Я думаю, щасливо це прізвище Богдан, Богом даний. І от в такий критичний момент для історії нашої України з'явився гетьман, який практично з нічого зробив державу. До того Україна, нинішня Україна чи Лівобережна Україна була в складі Польщі, не маючи ніяких жодних прав. Це, по суті, була невеличка така поліцейська структура, яку очолювали гетьмани. Вона знаходилася в складі Польщі, а Богдан зробив державу. Ну, а все-таки вот в контексте западной цивилизации, да, которая нам все время сегодня говорят о том, что Запад развит, и надо как бы тянуться и поспевать, а тогда мы были в контексте Речи Посполитой, и, может быть, присоединяясь к их развитию, могли бы сами развиваться, или это было не так? Справа в тому, що Річ Посполита і Велике князівство Литовське – це справді був Захід, але в цьому Заході нашим предкам було дуже незатишно, бо в цьому Заході не було для нас історико-культурного місця.
Наша мова зневажалася, наша православна церква зневажалась, маєтки і панські землі польського шляхетства, польського панства дійшли десь до широти Ніжина і Чернігова, і Новгород-Сіверська. І, по суті, це була чужа земля, і ми... будучи на своїй землі, залежали абсолютно від польської шляхти, від панів. І, очевидно, так не повинно було продовжуватися. І Богдан Хмельницький очолив, підняв визвольну війну проти засилля, проти польського шляхетського засилля. Петро Петрович, я гадаю, що не всі схему уявляють собі, наші глядачі, як поступово виникала Річ Посполита, адже це тривала передісторія. Після монгольської навали утворюються дві таких політичних, геополітичних тенденції. Да? Олександр Невський вирішує відбитися від тевтонців, але використовуючи монгольський тил, бо він розуміє, що чинити опір безперспективно, принаймні на той час. А Данило Романович Галицький синхронно, він має надію на якусь монгольську, антимонгольську коаліцію. І певний успіх він навіть мав. Але після того, як династія Романовичів на західних землях Русі, вона зникла, припинила свою історію, то після того сюди приходять литовці і Польща. Але Польща, вона бере лише Галичину, тому що вона намагається уніфікувати землі, які приєднує, а литовці мають більш такий для нас, для наших предків, придатний політичний девіз. Старовини не порушуємо. Тобто все зберігаємо, як було. І лише пізніше, у 14 столітті, Литва починає у звичаях, у багатьох моментах переорієнтовуватися на польські зразки, бо Польща їй потрібна як військовий союзник проти тевтонців. І, крім того, було кілька уній. Люблінська була не перша, була Кревська у 14 столітті, вона розвалилася, бо в Литві були і прибічники унії з Польщею, і була опозиція. Потім у 15 столітті була Городельська унія, вона теж розвалилася. І нарешті принципово змінився формат, коли домовлялися у Люблені. Але Литва втратила землі Подніпров'я, які вона приєднала в 14 столітті, і це вже були землі польські. І от тоді почалося, власне, те, що призвело врешті-решт до Хмельниччини і до багатьох повстань до неї. Такий Влад вопрос тогда, якщо була така народна підтримка, і зачем нужен був Переяслав? Не хватало ли йому человеческого ресурса, или в чем дело? Вы знаете, ситуация была надзвичайно складной. Была підтримка населення, Богдан зібрав величезне військо, Богдан отримав кілька блискучих перемог, але і поразок також. І в цій тривалій боротьбі з Річчю Посполитою він зрештою переконався, що власними силами вирватися із цих братських обіймів Польщі йому не вдасться. І тому він шукав сюзерена, шукав союзника, який би допоміг йому звільнитися із цієї польської неволі. Він не відразу визначився з Москвою. Якийсь час він вів переговори з турецьким султаном. Серед друзів його були татари кримські. Але зрештою він почав протоптувати доріжку до Москви, посилав туди посольства, просив Єрусалимського патріарха, який через Київ їхав у Москву, щоб він посприяв через патріарха Никона, щоб Олексій Михайлович взяв під високу царську руку. І це тривало досить довго. Росія не наважувалася на прийняття війська Запорізького з містами і селами під свою високу руку через те, що вона була ще не могутня, і вона боялась війни з Річчю Посполитою, а це неминуче було. І тому, скільки могла, відтягувала.
І зрештою дипломатія Богдана Хмельницького вдалася, це посол Мужиловський і інші, вдалася до шантажу. І будучи в Москві, вони заявили, якщо московський цар єдинокровний, єдиновірний не прийме нас, то ми змушені будемо шукати протекторату у Турції. І тоді ситуація пришвидшилась, і в кінці 53-го року на прохання Богдана Хмельницького Земський собор прийняв рішення прийняти Богдана Хмельницького, гетьмана Запорізького, і військо Запорізьке з містами і селами під високу царську руку. І одночасно в цьому формулюванні було «а з Польщею війну вести». Петро Петровичу, а от відомо, що Хмельницький спочатку починав війну проти Речі Посполитої як війну за станові права реєстрового козацтва. Чи можна було б умовно поділити його на такі фази, такі періоди? Да? Спочатку це от, служба в реєстровому війську козацькому, потім це власне повстання з першими успіхами, потім це коли він погодився після перших перемог очолити загальну національну революційну війну, потім наступний відрізок часу – це до Переяслава, і останній – після Переяслава, коли у нього вже були і певні розчарування. В кожному відрізку є свої певні стадії. Якщо вже говорити про спонукальні мотиви цієї війни проти Польщі, то про них говорив сам Богдан Хмельницький, що спочатку він почав воювати, щоб захистити свою честь і гідність, порушену шляхтичем Чаплинським, який забрав у нього Суботов, порушив його права. А потім переросло це в війну проти польського засилля на Україні. Петр Петрович, есть мнение о том, что хотели принять истощенную войной Украину под царскую руку как рабыню. Значит, есть такое мнение, что на самом деле у России было очень много внутренних проблем. Мы имеем в виду старобрядческий раскол при патриархе Никоне и внутренние нестроения. Сучасна така трактовка події, що от в Москві сиділи і дивилися, як Річ Посполита і козаки взаємно в себе зникровлять, а тоді можна буде щось вживати, якісь заходи. Росія тягнула з остаточним рішенням, бо не була готова до війни з Річчю Посполитою. Річ Посполита була імперія. І хоч вона поступово упадала, але тим часом це була велика європейська імперія, яка мала регулярну армію хорошу, і з якою рахувалися всі європейські двори. І тому Москва боялась конфлікту із Річчю Посполитою. І зрештою наважилася, вже говорив попереду, під тиском наших дипломатів, бо раптом справді ці запорізькі козаки підуть під протекторат Туреччини, і потім вони зрештою пішли на варіант прийняття Запорізького козацтва до Московського царства. Оце прийняття було зроблено за всіма легітимними юридичними правилами. Було прохання Богдана Хмельницького і старшини про прийняття війська Запорізького. Було рішення Земського собору в жовтні 1953 року. І була Переяславська рада, яка, по суті, була таким актом ратифікаційним, присяжним. Була і замінка. Козаки зажадали, щоб Бутурлін за царя зробив присягу, а він відповів, що особа самодержавного царя не присягає, його слово вірне, вірним є і так. А козаки посилалися на досвід Речі Посполитої, що а от король польський присягає, коли сходить на стіл королівський і приймає
владу? Ну, очевидно, завжди в таких хвилини, в такі відповідальні моменти є люди, які беззастережно за, є люди, які беззастережно проти. І такі також були, ми знаємо, Багун, один із соратників Богдана Хмельницького, Бутурлін і його оточення сказали, що, ну, по-перше, в підданство проситесь ви, а не Олексій Михайлович, і тому ви повинні присягнути, раз ви проситесь в підданство. А по-друге, посилання на те, що польські королі присягають, вони також прокоментували. Польські королі присягають і щоразу вас зраджують. Так що такої присяги, мов, не дуже і потрібно. По суті, там і відбулася ця присяжна акція з боку Москви. Бо Переяславі були оголошені статті, які потім будуть відомі як Березневі статті, на яких підставах і на яких правах військо Запорізьке з містами і селами входить до складу московської держави. Ці статті були проговорені у Переяславі, а вже потім в березні були послані в Москву, і під кожною статтею цар підписався «согласен» і так далі. Це також була своєрідна присяга от, козакам. Це була автономія в складі Російського царства. Причому автономія достатньо широка. Богдан Хмельницький мав права зносин дипломатичних з іншими країнами. І він цим скористався, до речі, зі Швецією. Да, причому практично не обмежені, тільки обумовлювалось в одній із статей, що Богдан Хмельницький повинен погоджувати свої зносини з Річчю Посполитою і з турками. З Москвою, посіки вони є контрагенти і противники, то Москва хотіла би знати, про що ви говорите. А так досить широкі розв'язані руки були в Богдана Хмельницького. Він тепер відтепер визначав, що і як в країні. Якщо б ми намагалися порівняти його із сучасниками, то він десь стояв на рівні тих діячів, які були довкола нього. Не випадково його навіть порівнювали з Кромвелем. Але я думаю, що Богдан був навіть вище Кромвеля, бо в Кромвеля була усталена держава з традиціями, з парламентом, з усім. Тут абсолютно все да. Нове. А Богдан Хмельницький на марші, в боях з Річчю Посполитою творив народ, творив державу. І я думаю, що він його постать була навіть вищою, ніж Петро Петрович, следующий тогда вопрос в этой связи. Вот сегодня национальное самосознание ассоциируют с освободительной войной Хмельницкого. А в современных учебниках по истории Украины обычно пишут, что термин «Украина» употребляется по отношению к нашим землям уже с 12 века. Но в исторической науке принято все-таки домонгольский период ассоциировать с названием Русь, а Украина уже с Хмельниччиной и то, что было после. Как вы объясните? Знаете, если говорить абсолютно науковыми терминами, то даже в часы Хмельниччины мы еще не можем полной мірою вживати термин «Украина» как в сьогоднішньому розумінні. Як політонім, як назва держави. Ми знаємо, що коли відбулось воз'єднання з Московським царством, то Богдан Хмельницький швидко намагався визначити назву своєї держави і назвав її Малою Руссю. Малая это Русь. Богдан назвал, да? Да. Це був Богдан, це були київські митрополити, які зверталися до патріархів. Він використав себе термін, який вигадали греки, щоб колись да. Позначити термін західні землі. Термін це грецький, термін досить пристойний. І наші націонал-патріоти сьогодні дуже ображені, що нас там називали малоросами. Угу. Насправді це принцип грецької орієнтації. Це центральна частина держави чи народу. З чого все починається, розвивається? З чого починався цей народ? Це мала чи центральна, так є мала Польща, так є мала Іспанія, так є Іль-де-Франс, центральна Франція, мала Франція і так далі. Це багато цього.
осердя такое народу. І Богдану Хмельницькому важливо було, щоб в титулі царя, до якого він війшов в відносини політичні, політично-державні, щоб була назва його держави. І тому Богдан Хмельницький ще до Переяславської ради в листах писав царю і називав його цар і великий князь великої і малої Русі. Такого титулу у царя не було. Він був цар і великий князь всія Русі. Ну, а Богдану було важливо, щоб він був і своєї Русі, і цієї Русі, щоб в титулі знайшло місце наша держава, його держава. І так в переписці проходило десь півтора місяця. І зрештою в канцелярії царській прийняли цей титул, який ми, який Богдан Хмельницький, його старшина і духовенство наше київське нав'язували царю цей титул. Україна була невеличка земля між Черкасами, Києвом, Ніжином, отут в цьому регіончику. І вона була рівнорядною землею з Волинню, Покуттям, Поділлям, Сіверією, Червоною Русією і так далі. Значно пізніше це вже перейшло в політонім і етнонім. Тому, якщо говорити строго науково, не ретроспективно поширюючи нинішні терміни туди вглиб віків, то ми можемо говорити про державу, козацьку державу Малая Русь, Мала Русь, і про народ. Он умирает, еще война в самом разгаре. То есть для гетмана это был возраст смерти почтенный уже, или просто сказалось напряжение, и он ушел раньше времени? Якщо говорити про смерть Богдана Хмельницького, тут також є дві різні версії. Є версія, що він був отруєний, причому за одною версією поляками, за іншою версією москалями. Насправді, я думаю, що нічого цього не було, а помер він природньою смертю. Справді, очевидно, організм не витримав такого нелюдського напруження, з яким він жив впродовж своєї цієї політичної і військової діяльності. Він народився в 1595 році, а помер в 57-му. Отже, йому десь було 62 роки, коли він помер. Я думаю, що... Ну і ви знаєте, тоді люди жили коротше, ніж сьогодні. Ну і крім військових, власне, напруження як керівник держави і полководець, у нього були особисті трагедії, бо загинула, фактично була страчена за його наказом його друга дружина, бо вона не зберегла йому вірності, і він втратив старшого сина Тимофія, на якого покладав великі надії, бо Тимофій мав би продовжити династію, він був і вояком добрим, і міг би продовжити справу Богдана, але не судилося. А всі свої стреси він, ну, відверто кажучи, гасив. Так що ситуація тим, що тяжка. Іноді пив, було і таке. Це відома річ, і я не думаю, що це тут щось є таке кримінальне. Ні, це людина, це жива людина, яка страждала. Ми любимо, і літописці наші давні руські писали, що на Русі є весілля піті, і не можемо без цього бути. Ну, кажуть, що про це тлумачення таке, що влаштовувати бенкети, не пиячити, а святкувати, радіти. І Богдан Хмельницький влаштовував бенкети. Говорим, в самому лучшому смислі того слова. Влаштовував бенкети, гуляли прекрасно. Він навіть вже перед смертю накрив столи, запросив всіх до бенкетного залу. І сам уже лежав на ліжку, а люди празднували. Да, святкували. Богдан Хмельницький мав талант тримати рівновагу між двома тенденціями.
була тенденція, бажали селяни і рядові козаки такого селянсько-козацького демократичного устрою, і Богдан до цього ставився прихильно, але мав зважувати на думку і поведінку старшини. А старшина, переважно її більшість, навпаки, вона хотіла замінити в Україні колишню польську шляхту, да, мати такий привілейований стан. Після Хмельницького вже от такої рівноваги, точки рівноваги не було. Старшина фактично країну привела до руїни. А от цікаво, якщо б все ж таки, ну або Богдан прожив би більше, і не було б руїни. Чи мав в контексті історичному, загальноєвропейському, от такий устрій, який формувався в перші роки війни, коли, як сам Богдан сказав, кожен простий козак або селянин відчув себе на рівні з паном, і про це ніколи вже не забуде. Чи був шанс цей от такий устрій зберегти? Демократичний, козацько-селянський, а не старшинський? Справа в тому, що в часи Богдана Хмельницького демократичного устрою і не було, як такого. Він себе проголошував самодержцем, і всі справи вирішував він із своєю козацькою старшиною. Ті ради, які називались за польським типом сейми, сойми, іноді збиралися в Чигирині, але останнє слово було завжди за Богданом Хмельницьким. Я думаю, що в час створення держави, в час створення, ну, як сьогоднішнім терміном можна сказати, нації нової, державної, там особливої демократії не повинно було бути, бо інакше він би нічого не досяг і нічого не зробив. Потрібна була залізна воля, рішучість і розум, ясна річ. Це потім ми вже перетолкували для себе. Це трошки міф 19 століття про козацьку Україну. Та, ми трошки ідеалізуємо той час. Ідеалізуємо. Да. Але чого за ним пішла і старшина козацька, і пішли селяни, бо визиск такий був несамовитий з боку польської шляхти, що люди просто не могли терпіти. До речі, мені у тролейбусі нещодавно задали цікаве питання. От ми сталася розмова про нашу історію 17 століття, і мені кажуть, але ж ви погодитеся з тим, що таке закріпачення, яке потім сталося українських селян в Російській імперії, да, воно прецедентів не мало. Я почав сперечатися, кажучи, що за Речі Посполитої теж було кріпацтво. Це потім от саме на хвилі козацького повстання відбулося максимальне можливе в тих умовах звільнення. Чи я був правий? Так, ви були праві. Закріпачення в Польщі було раніше, ніж в Московському царстві. А чи воно було сильніше? Таким самим? А по-друге, ще до визвольної війни Богдана Хмельницького наші земляки масово переселялися в межі російської держави. Десятками тисяч переселялися. Сьогодні наші націонал-патріоти говорять, там живуть українці, значить, то наші землі. Насправді нас тоді ще Михайло Федорович, а потім Олексій Михайлович приймали на постійне жительство. А наступна хвиля була вже за Хмельниччини, особливо після поразки під Берестечком. От чого наші не люблять і не говорять. По суті, з цього переселення почалося стихійне об'єднання Малоросії і Великоросії. Коли воєводи Білгорода, Путивля пишуть Олексію Михайловичу, що стільки переселилося. Що з ними робити? Да, що нам робити з ними? Бо вже більше цих переселенців, ніж твоїх государєвих людей. Цар Олексій Михайлович пише: приймати, обустраювати і давати підйомні. І в 49-му році в межі Росії, в Білгород, переселився брат Богдана Хмельницького, Григорій. Переселився, завів там сім'ю
І мав переписку з Олексієм Михайловичем, і Олексій Михайлович йому виділив там зарплату вищу, чи жалування, як тоді говорили, вище, ніж звичайним переселенцям. Угу. Тому Богдан Хмельницький об'єднався з Росією тільки в 54-му році, а його брат Григорій – в 49-му. Саме тоді у Москві приймають соборне уложення. В ньому остаточно оформлено закріпачення російських селян і вибухнуло повстання. Ну, там хвилювання були кілька років в Росії. Зокрема, одна з причин того, що Росія не одразу відгукнулася згодою прийняти Хмельницького. Оця перспектива. Тобто тут закріпачують, а тут вільні, навпаки, здобули волю на хвилі повстання. Яка була перспектива? Чи ця автономія вберегла б їх від закріпачення? Чи все одно вони були приречені, ну, не одразу, так пізніше? Ви знаєте, важко сказати, бо історія ж не знає умовного способу, правда? Ми знаємо, що відбулося. А що було б, якби було, важко сказати. Відбулося, що старшина потім збільшила панщину, а за Катерини II... Якби Богдан Хмельницький довершили. Прожив довше, якби Богдан Хмельницький організував оту чітку юридичну зміну влади, хай це буде спадкова монархія родова, чи виборна, але чітко встановлено. Так обирали польського короля до того, польського короля. Але обирали. От. То я думаю, що ситуація могла би бути іншою. А потерпіло б через Росія народне тіло з іншим устроєм? При Богдані Хмельницькому ніяких визисків над нами, над малоросами, великороси не чинили. І всі податки, які збиралися, всі залишалися в Україні. І йшли на потреби внутрішньої держави. Але потім, вже як здрібніли наші гетьмани, їх підім'яли під себе царі. Я, очевидно, не треба ідеалізувати царів. Вони... Зростав абсолютизм на той час в Росії. Там, да, абсолютизм там було. Але ви знаєте, що я можу тільки сказати, що не було спеціально упередженого ставлення до малоросів. Такую цитату из современной статьи хотел привести. Вот как вы о ней думаете? Исторической статьи. Фигура, без сумніву, дуже складна. Бо і визволитель з-під Польщі, і той, що піддав Україну Росії, бо і обраний народом демократичний вождь, і представник авторитарної, деколи дуже жорсткої влади, і захисник народу та одночасно згубця, який розплачувався ясиром за татарську допомогу, носій паралельно республіканських і монархічних принципів. Вот эта двоякая оценка, она справедлива? Все, що тут сказано, все справедливо. Угу. Бо були і одні дії, і були інші дії. Але, бач, я би не протиставляв так дуже, бо якщо визволитель із польської неволі – це добре, то чого погано, що він піддався руському царю, який допоміг йому звільнитися з польської неволі. Очевидно, тут треба трошечки ширше цю постать Богдана Хмельницького. Очевидно, з татарами розраховувався, ну, бо інакше не допомагали би. Ну, так. Але то час був, це після середньовіччя, новий час наступав, і він час був жорстокий. І такі часом, були стосунки, да, в принципі. Часом, щоб зробити якусь річ надзвичайно корисну для народу, для держави, треба було чимось і поступитися. Я думаю, що ми Богдана Хмельницького мусимо оцінювати не з позиції якихось прорахунків, а з того головного, що йому вдалося зробити. Що, по суті, від Богдана почалася наша держава. Зародилась нація, зародилась політична організація. От тоді. І в цьому велич Богдана Хмельницького, а не в тому, що він був часом жорстокий чи часом підступний і так далі. Це
до кожної людини можна такі претензії пред'явити. Петро Петрович, а от щоб краще зрозуміти його і як політика, і державця, і людину в контексті, все ж таки, ну, про нього величезний масив архівного матеріалу, спогадів, літератури, тодішньої, пізнішої, сучасної. Можна з-поміж цього всього вибрати якийсь все ж таки обмежений, рекомендований перелік авторів, праць, які б от сьогодні допомагали б зорієнтуватися в житті цієї людини, його діл, справах, щоб ви порекомендували? Це справді література велика, і документальна література є, і є спеціальні роботи, присвячені Богдану Хмельницькому. Перша робота, можна сказати, це Миколи Івановича Костомарова, Богдан Хмельницький. Але ж це 19 століття, 19, вона не застаріла? 19 століття, вона не застаріла, і це надзвичайно потужний історик, історик українсько-російський. І я думаю, що це одна із таких фундованих монографій про Богдана Хмельницького. На початку 20-го століття, в 20-ті роки, вийшла монографія на зламі Липинського, Вацлава Липинського. Це поляк за походженням, але політичний українець. І він також дає таку стереоскопічну характеристику Богдана Хмельницького. Ясна річ, що він противник Москви, і це йому не дуже подобається, але змушений був все-таки визнати, що, що це було менше зло, бо в Польщі була загроза зникнення етнографічного цього масиву, який потім буде українським і розповідальний. Сучасні історики пишуть, є монографії сучасного історика Валерія Андрійовича Смолія, директора Інституту історії. Гадаю, що прийшов час нам спробувати підвести підсумки зустрічі і розмови. Що ми можемо сказати для того, щоб правильно сприймати постать Богдана Хмельницького, виносити корисний історичний урок і не поринати в те минуле, про яке хотілося б тільки згадувати, як про те, що ми переросли? Знаєте, я давно зауважив, що успішні народи створюють позитивний міф своєї історії. Неуспішні, негативний, постійно зосереджують свою увагу на якихось негараздах, на якихось протиріччях, на якихось невдачах. Я думаю, що Богдан Хмельницький – це та постать, довкола якої можна і потрібно творити позитивний міф нашої історії. З Богдана Хмельницького почалася наша державна історія, українська державна історія. З Богдана Хмельницького почалося творення нашого народу, нашої політичної нації. І Богдан Хмельницький входить в коло найвідоміших державних діячів свого часу. Тому мені здається, що в нас є всі підстави з повагою ставитися до цієї постаті нашої історичної. І на прикладі Богдана Хмельницького виховувати наше молоде покоління в такому поважливому ставленні і до історії, і до самого Богдана Хмельницького, і до України, яку він започаткував. Це була програма «Артефакт». Залишайтеся з нами. Дякую, Петро Петровичу. Дякую, Денисе. Спасибі вам також.